Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». Ефірі програма «Парламентський день», включення з кулуарів Верховної Ради. Отож, завершилась перша половина дня, можемо підсумувати її. Але зрозуміло, що питання ратифікації – це той блок питань, який Верховна Рада пройшла і проголосувала, що на 16:00 до Верховної Ради прийдуть силовики, зокрема генеральний прокурор Юрій Луценко. Отож, про те, що буде, ми поговоримо пізніше, а зараз проаналізуємо питання, які в контексті уваги народних депутатів. Гість нашого ефіру – Віктор Галасюк, народний депутат України, представник фракції Радикальної партії і голова Комітету промислової політики та підприємництва. Доброго Я дня. Вітаю вас на нашому ефірному майданчику в кулуарах. Дійсно, питання ратифікації були проголосовані, але є один документ, який ви не підтримуєте. Так, дійсно. Ми, фракція Радикальної партії, виступили за те, щоб повернути на доопрацювання уряду угоду з Міжнародним банком реконструкції та розвитку, яка передбачає пільгові кредити для України. Чому ми це зробили? Тому що ми абсолютно переконані, що ці пільгові кредити, вони мають піти не на стару сировинну економіку, не на аграрний сектор, причому сировинну його частину, там, де не виробляється готова продукція, а мають піти на продукцію з високою доданою вартістю, на заводи машинобудівні, на вагонобудівні, літакобудівні, там, де створюється висока додана вартість, там, де є наукова компонента, там, де є вища заробітна платня. Тобто ми хочемо, щоб закордонні кредити були не інструментом консервації тієї сировинної економіки, яку має Україна сьогодні, а щоб вони сприяли розвитку високотехнологічних галузей нашої промисловості. Бо коли ми подивилися, як працювали попередні аналогічні кредити, то, на жаль, вони йшли переважно на стару сировинну економіку. Ми хочемо їх заточити, зорієнтувати максимально на розвиток, на створення нових ніж індустрій для української промисловості. Це значить вищі зарплати і пенсії для українців. Ну і зараз триває бюджетний процес. Уже зрозуміло, що цього тижня бюджет розглядатиметься в Верховній Раді. І навіть є всі шанси, що він може бути проголосований. Як радикальна фракція загалом, обговоривши і проаналізувавши статті бюджету, яку позицію на сьогодні ви маєте стосовно цього документу? У нас є низка принципових вимог до бюджету. Ми вважаємо, що він має бути одночасно механізмом, інструментом підняття соціальних стандартів доходів громадян. З іншого боку, під це має бути підведений дуже чіткий економічний фундамент. Тому ми наполягаємо на піднятті мінімальної заробітної платні в бюджеті до 5 тисяч гривень. 400 – це не той рівень? Ми вимагаємо до 5 тисяч гривень. Так само, як нам колись сказали, 3200 нереально, потім погодились з нашою пропозицією. Ми впевнені, що в кінці кінців ми переконаємо владу це зробити, бо це правильно – підвищити доходи українцям. Більша зарплата – це значить більше пенсії. Цього мало. Ми переконуємо владу підняти зарплату вчителям і лікарям принаймні до 12-15 тисяч гривень. Нам кажуть, немає коштів. Подивіться, скільки коштів у прокурорів, скільки коштів у суддів, у тих самих антикорупційних органів. Тобто їм встановлювати абсолютно баснословні зарплати, кошти в бюджеті є, а зарплатити гідну, достойну зарплату вчителям і лікарям немає. Тому ми боремося за суттєве підвищення зарплат для українських вчителів і лікарів. А це буде означати автоматичне підвищення пенсії. Але цього теж мало, бо ми бачимо сьогодні, на субсидії виділяється 55 мільярдів гривень, при цьому на енергомодернізацію, на теплі кредити лише 400 мільйонів. Але якраз за рахунок підвищення зарплати і пенсії, якраз система субсидій може бути переглянута, бік скорочення. Але ми не хочемо, щоб люди витрачали всі свої доходи на сплату комунальних тарифів. Це неправильно, це несправедливо. Ми вважаємо, що треба знижувати комунальні тарифи і це реально зробити. До речі, сьогодні парламент підтримав включення до порядку денного наш з Олегом Ляшком однодумцями законопроект, який передбачає, що мінімум 10% від тих сум, які виділяються на субсидії, мають йти на енергомодернізацію, не так, як сьогодні. Це дозволить в 7 разів після того, як цей закон буде прийнятий парламентом, підвищити видатки на енергомодернізацію. Це значить позбутися від енергетичної залежності, а не так, як сьогодні, вона тільки консервується через... Ці гроші мають бути реальними чи віртуальними? На сьогодні вони віртуальні, чи мають бути монетизовані субсидії? Вони мають бути монетизовані, але для того, щоб ці гроші були реальними, для того, щоб інфляція не з'їла доходи громадян, для того, щоб доходи зростали швидше, ніж ціни, треба приймати потужні промислові закони. До речі, сьогодні до розгляду стоїть наш історично важливий законопроект «Купуй українське, плати українцям». Я не певен, чи сьогодні дойде до нього черга до розгляду, але це один з найважливіших економічних законів року, який дозволить дати українським виробникам доступ до ринку державних закупівель понад 100 мільярдів гривень. Це означає, що українські виробники будуть вигравати тендери, а не закордонні компанії. Це означає, що вони будуть платити зарплату українцям, підвищувати зарплату, розширювати своє виробництво. Бо це абсолютна ганьба, коли Україна
купує за кордоном ті товари, які ми виробляємо самі або можемо виробляти Пане Вікторе, самі. Але поки цей закон запрацює, це може статися навіть не в 18-му році, бо там все-таки механізм перший передбачений. Ну, але все-таки, звідки все, гроші в бюджеті 2018 року на підвищення соціальних стандартів? От ми якраз хочемо, щоб ці гроші були не інфляційні, щоб ці гроші були не віртуальні, не дуті, а щоб вони були справжні, реальні, за рахунок інвестицій, за рахунок експорту. До речі, влада вже погодилася, про це свідчать заяви прем'єр-міністра і президента з пропозицією радикальної партії про розстрочку імпортного ПДВ на виробниче обладнання на 2 роки. Ми, правда, пропонували на 3 роки, але хоча б погоджуються на 2, і це вже буде позитивно, щоб ми провели в бюджетному пакеті цю ініціативу. Це буде означати, що виробники зможуть модернізувати обладнання, завозити його дешевше в країну. Це означає, що економіка запрацює більш активно і буде можливість підвищувати ще доходи. Ще і податкові, і бюджетні інновації, які допоможуть залучити ті інструменти, які дадуть поштовх українській. Вони взаємопов'язані. Більш того, у нашої команди радикальної партії є абсолютно чіткий план, промисловий пакет реформ, який включає експортно-кредитне агентство, індустріальні парки, купуй українське, плати українцям, безкоштовне приєднання до мереж. От приймаючи це все, ми перейдемо від того прозябання, яке існує сьогодні, до економічного зростання 8-10% на рік, а це означає радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. Дякую, пане Віктор. Віктор Галасюк, голова комітету промислової політики та підприємництва парламентського комітету, був гостем нашого ефіру. Дякую вам і дякую глядачам за те, що були весь час з нами. Не перемикайтесь, далі брифінги народних депутатів.